політику продовжує інформаційний вечір на Еспресо. В студії працює Марина Данилюк-Ярмолаєва. Говоримо сьогодні не лише про емоції, а й про суть політики по-українськи із моїми гостями. Олег Осуховський, народний депутат, позафракційний, партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вітаю вас. Вітаю вас. А також Олег Петренко, позафракційний народний депутат, який колись був у фракції БПП. Партія «Національний корпус». Прекрасно. І от ми сьогодні з вами поговоримо про зради, антизради в українській політиці, про перемоги і антиперемоги. Але перед цим я озвучу топ-5 новин із сайту Espresso TV. У Сенаті США закликали ФІФА відібрати у Росії чемпіонат світу 2018. Поліція попередила про можливі кібератаки на День Незалежності. Данилюк подав апеляційну скаргу на рішення суду щодо його податків. Розенблат купив суди, що касували 6 ліцензій конкурентів НАБУ. Та у справі Януковича викликали першого важливого свідка. Я пропоную також нашим глядачам взяти участь в опитуванні, відповісти так або ні на просте питання, чи покращиться робота парламенту після канікул. А для тих, хто має питання до наших гостей, я прошу телефонувати за номером 044-333-49-53. Отже, народні депутати, дорогі наші, що ви скажете? Покращиться робота парламенту після канікул? З вас почнемо, пане Олеже. Ну, будемо надіятися, що покращиться. Але покращиться вони тоді, коли реально будуть вноситися ті законопроекти. Ну, наприклад, ми, свободівці, подали більше 100 законопроєктів і економічних, і соціальних. Відповідно, жоден законопроєкт не ставиться в порядок денний сесії Верховної Ради. Відповідно, якщо будуть ставитися наші законопроекти, зокрема, повернення грошей з офшорів, реальний законопроєкт, який може підняти економіку держави, це воєнний податок для олігархів, ліквідація приватних монополій, багато-багато інших законопроєктів, відповідно, тоді робота, якщо ті законопроєкти будуть проголосовані, і основний законопроєкт, відповідно, ми назбирали вже 158 підписів народних депутатів, що стосується зняття недоторканності народних депутатів. Якщо ми проголосуємо, повірте мені, в цьому скликанні, то наступне скликання буде набагато вже якісніше працювати в Верховній Раді України. Ви що скажете? Ну, я жодної причини не зміг зараз, от поки був час подумати, не зміг вигадати, чому раптом робота Верховної Ради покращиться. Основні такі моменти, які дискредитують Верховну Раду і роблять її роботу недостатньо ефективною, знову ж таки, ну, про певні результати позитивні можна говорити. Але порушення постійні регламенту, недисциплінованість народних депутатів, які не знаходяться в залі під час голосувань за важливі законопроекти для держави, кнопкодавство і багато таких речей. Ну, знаєте, жодна з цих проблематик, вона не врегульована була досі. Тому ми з усім цим набором проблем будемо входити в осінь, в нову сесію, тому плюс осінню точно буде загострення внутрішньої політичної боротьби. Кого з ким, давайте уточнювати. Ну, зараз вже ж це ж не якийсь там секрет Полішинеля, да, в те, що там достатньо напружені відносини останнім часом були у президента з прем'єр-міністром, і різні зараз моделі переформатування навіть там, можливо, з чергового більшості нас очікують. Тому 100% з усім цим набором проблем, які я вже перерахував, додається ще абсолютна турбулентність, в якій буде входити в осінь в український парламент. Тому, знаєте, дай Боже, щоб на тому ж рівні ми тримали нашу ефективність законодавчу. От, до речі, про ефективність. Я зачитала сьогодні новину, що от поліція попереджає про можливі кібератаки до Дня Незалежності. Всі ми пам'ятаємо цей вірус Петя. І от в мене є питання таке. І настільки мені відомо, у Верховній Раді вже майже 2 роки лежить законопроект про захист нашого інформаційного простору від кібератак. І ще на початку літа секретар РНБО Турчинов заявляв, що його не можуть прийняти остаточно в другому читанні через те, що Рада просто не хоче працювати. Що можете сказати, доля цього закону яка?
Ну, ви знаєте, що ми, народні депутати від «Свободи», завжди підтримуємо ті законопроекти, які стосуються національної безпеки і оборони нашої держави, зокрема щодо кібербезпеки, і не тільки кібербезпеки, а взагалі інформаційного простору нашої держави. І якщо цей законопроект буде голосуватися в другому читанні, однозначно, що ми повинні підтримати, тому що Росія веде інформаційну війну проти України, взагалом проти всього світу, і зараз вже навіть і Європа, і Сполучені Штати Америки, власне, також протистоять тій інформаційній війні, яку веде Росія проти цілого світу. Так що ми мусимо такі законопроекти голосувати неодмінно, зразу прийшовши в перші дні в сесійну залу. Ну, ціле літо його не могли проголосувати через те, що депутати банально не могли включити у повістку дня. За ким затримка? Так то ж, значить, ну, знаєте, це не Верховна Рада, не депутати не хочуть працювати, включити. Якщо, ну, далеко не всі депутати, а дуже обмежена кількість депутатів, мають вплив на формування порядку денного. Включайте в порядок денний. Та ні, вони будемо голосувати. Послухайте, будемо... вони включають, але вони включають в середу або в п'ятницю. Так. Ви включіть вівторок або в четвер, коли є народні депутати, а вони тоді включають свої лобійські законопроекти і таким чином проводять свої лобійські, забувають про національну безпеку і оборону. Так, коли ті, хто впливають на формування порядку денного Верховної Ради, скажімо так, вони вміють мотивувати, мобілізовувати, коли треба, депутатський корпус. Тому... Це точно не та проблема не в депутатах, те, що справді цей дуже потрібний закон досі не проголосований. Маємо Віталія з Харкова. Він хоче задати перше питання нашим депутатам. Здравствуйте, це Віталій Харків. У мене такий вопрос. Ви знаєте, є така пословиця: рожденный ползать літати не буде. У мене возникає вопрос: а які можуть бути канікули у парламентариев наших, когда в стране такое творится. И пару убия нужно уже дать только под суд, что он объявляет каникулы. Что вы мне на это скажете? Ну, знаєте, ну тут не треба персоніфіцювати Парубія все, тому що справді весь депутатський корпус не проголосував за продовження не сесії. Весь депутатський, ми проголосували. Да, ми голосували, так, більше того, ми закликали, щоб не можуть бути канікул під час війни. Так, всі депутати могли проявити свою тут позицію, показати її. Справді, під час війни, як ви кажете, те, що відбувається в країні, як мінімум мати можливість просто так от раз і зібратись без того, щоб збирати 150 підписів, ця опція дуже стратегічно, безпеково важлива була. Але, знову ж таки, ну, вийшло як вийшло, і це справді недобре. Інша справа – канікули, знаєте, ну, не знаю, як там у кого з канікулами. Мені поки що жодного дня канікул, відпочинку не було, поїздки по країні, які неможливо, коли б сесія, пленарний режим, відвідувати регіони, робота на окрузі, як у більшості мажоритарників, і скільки б там канікул не було, все одно буде мало того часу. Тому хто хоче працює, хто хоче відпочиває. Знаєте, коли дуже багато депутатів Верховної Ради, навіть коли сесії, пленарні засідання, якщо вони хочуть відпочивати і не працювати, їм в цьому, знаєте, жодних перешкод не буде. Народні депутати, деякі роблять собі канікули, коли захочуть і під час сесійних тижнів. Але ми закликали парламент, от «Свобода», закликали працювати, тому що не може бути під час війни ніяких канікул. Не то, що навіть, знаєте, що ми собі десь там зібралися, якщо є потреба в тому. А ми повинні були працювати і приймати такі важливі закони щодо, зокрема, захисту інформаційного простору. Важливий закон? Важливий. Щодо національної безпеки, стратегії цілої. Важливі законопроекти? Важливі. А ясно, якщо зараз влада на вимоги Міжнародного валютного фонду хоче собі там приватизовувати державні стратегічні підприємства під час війни за безцінь, чи продавати українську землю, чи піднімати тарифи, ясно, що вони собі такі законопроекти спочатку проводять, і зараз це пауза, а потім знову ж таки прийдуть до Верховної Ради і будуть знову ж таки і пенсійну реформу, яку ми не підтримуємо, і продаж земель сільського господарства, продаж державних стратегічних підприємств ми будемо блокувати. І от, зокрема, Олег казав про те, що протистояння між прем'єром і президентом буде протистояння між владою і українським народом. І український народ не дозволить продати державних стратегічних підприємств і тим більше української землі. Давайте послухаємо ще питання Андрія з Донеччини. Вітаємо вас в ефірі.
Вы меня слышите, да? Да-да, слушаем вас уважно. Так, у меня вопрос. Почему депутаты Верховного Совета не работают по кодексу закона о труде? Кодекс закона о труде предполагает, что каждый, кто заключил трудовое соглашение, у кого трудовая книжка находится на рабочем месте, кому идет стаж, заработная плата и прочее, обязан ходить на работу. Если он этого не делает, ему сделают там какие-то выговоры и увольнения. На депутата это не распространяется. Почему? Жорсткі у нас глядачі, бачите, ви попали під гарячу руку обоє сьогодні. Ні, це є логічні запитання. Да, абсолютно. Чому депутати? Перш за все, депутати недоторкані, і ми вимагаємо зняття цієї недоторканності. Депутати повинні голосувати особисто, а ви бачите, яке надалі продовжується кнопкодавство в українському парламенті. Тим більше, ми знову ж таки, ми свободівці подали законопроект щодо притягнення до кримінальної відповідальності. Але перше треба зняти недоторканність, щоб потім за кнопкодавство була кримінальна відповідальність, як є в інших країнах. Відповідно, народні депутати, чому вони мають бути інші, чим простий українець, який працює на державній службі, чи просто приватним підприємцем, чи в бізнесі, чи просто на роботі в приватному бізнесі. Так? Тобто він має ходити на роботу там, з 9 до 6, а народний депутат хоче собі поїхав на канікули, хоче собі десь поїхав відпочивати. Відповідно, це є неприпустимо. І я вважаю, що потрібно все ж таки зміни до регламенту вносити, і ясно приймати законопроекти про зняття депутатської недоторканності і кримінальну відповідальність за кнопкодавство. Влітку чимало говорили про те, що треба скасовувати депутатську недоторканність. Там навіть президент виступив із заявою. Але все-таки всі ми бачимо, як тяжко просувалося це питання, коли справа доходила до розгляду в регламентному комітеті подань на кількох депутатів. От чому депутати, коли мова не йде про них, вони обіцяють скасувати недоторканність для всіх. А коли конкретно прокуратура береться за них, вони кажуть ні-ні-ні і борються за цю недоторканність як леви. Ну, ще хотів би відповісти на запитання. З адвокатами там приходили дорогими. Телеглядача, що справді в тому числі і не тільки не те, що депутати не розповсюджується над них свого роду так трудовий кодекс, тому що по трудовому кодексу за звільнення, да, там роботодавець потім звільняє працівника. В даному випадку роботодавцем депутатів Верховної Ради є український народ. І, на жаль, поки не існує ефективного механізму відкликання депутата, то, ну, на тих же мажоритарних округах, наприклад, то, знаєте, звільнити від подальшого перебування в політиці український народ може депутатів тільки на найближчих виборах до Верховної Ради. Чому відбувається з недоторканністю такі процеси? Так, ну справді, це ж не тільки депутати цієї каденції, депутати усіх, можливо, там більшості попередніх депутати каденцій. Депутати усіх, але в цьому скликанні особливо гостро стало, тому що на моїй пам'яті це, мабуть, вперше на регламентному комітеті розглядали одразу там подання на 5 чи 6 депутатів. Так, і от знову ж таки, це навіть можна пояснити, що, звісно, що депутати і певна корпоративна солідарність, якщо можна це ганебне явище так назвати, вона існує і буде існувати. І коли з узагальненого там, з узагальнених розмов про зняття недоторканності переходити до персоналізації, то оця корпоративна солідарність, вона була, є і буде. Тому справді треба забирати недоторканність і мати можливість, щоб силові структури притягали до відповідальності абсолютно всіх депутатів. Всі які там маразм, вся країна цілими днями з ранку до вечора спостерігає протягом тижня спостерігає цілий серіал під назвою «Засідання регламентного комітету». Та люди до туалету не могли піти з такими видовищами. Ну, реально. І все це, ну, просто театр абсурду, коли просто треба раз і назавжди зняти з усіх. І все. І, ну, абсолютно проста відповідь. Так, але тут ще, зокрема, і мій колега згадував, що тут є відповідальність також і виборців.
виборці мають чітко аналізувати роботу свого депутата, тим більше мажоритарника, так? Як він голосує, які законопроекти він подає, як він відвідує своє робоче місце, як він працює в комітетах. Відповідно, тоді треба або обирати, або не обирати тих депутатів, які реально не ходять, не голосують, або якщо голосують, то тільки за якісь хабарі, або за якісь, відповідно, подачки від влади. І я вважаю, що потрібно не тільки знімати депутатську недоторканність з депутатів, а й з суддів і президента України. І це би було справедливо. І зараз наш законопроект наступний буде базуватися на тому, щоб недоторканність була знята зі всіх. І це буде, я думаю, справедливо, і нас підтримує і український народ. Михайло Васильович із Херсонщини з нами на зв'язку. Послухаємо його питання. Вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо вас уважно. Ви в ефірі. Херсонська область, Нова Каховка. Херсонська область, Нова Каховка. Мене чути? Так, говоріть, будь ласка. Мені в февралі місяці відключили газ. Мене чути? А ви можете відійти трішки від телевізора? Ми вас прекрасно чуємо. Озвучуйте своє питання, будь ласка. В февралі місяці мені закрили газову трубу, перекрили. Я сплатив повністю всю задовженість за газ. Скажіть, а коли цей геноцид над народом ще прекратиться? Я не знаю, немає ніякого закону, нічого. Що робити? Спасибі. Хотілося якісь подробиці, якісь нюанси почути, тому що складно. Ні, я думаю, що пан задавав запитання. Загалом, щоб ми дали відповідь, загалом, що робити. Загалом, наприклад, куди йому звертатися що робити? З таким питанням? Що робити? Ну, по-перше, треба звертатися. Можете навіть до мене звертатися. Пишіть Верховна Рада України, Грушевського, 5. Народному депутату Олегу Суховському напишіть, ясно, що я буду звертатися в відповідні органи, але як потрібно вирішувати цю проблему? Хто зараз володіє обленерго, облгазами? Ви знаєте, знову ж таки, ряд обленерго йде на приватизацію. Олігархи в Україні, які, зокрема, і контролюють на сьогоднішній день здебільшого український парламент. Відповідно, потрібно обленерго, облгази, всі державні стратегічні такі підприємства і напрямки повертати назад в руки держави. І тоді такого колапсу не буде. Бо, наприклад, дають людям субсидії одною рукою, так? І, відповідно, потім ті субсидії йдуть, власне, тим олігархам, які володіють тими облгазами, обленерго і газорозпредільчими системами в тому числі. І тому є високі тарифи і на електроенергію, і на газ, і на комунальні послуги. Потрібно, я ще раз наголошую, повертати державні стратегічні напрямки назад до рук держави і, відповідно, ставити такий менеджмент, який буде реально працювати для держави, а не для олігархів. Давайте ще послухаємо питання Віктора з Донбасу, і я дам вам слово. Вітаємо вас в ефірі, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Слухаємо доброго ваше питання. Я хотів би відповісти на ваше питання, чи покращиться робота парламенту після канікул. Вона не покращиться, тому що буду розмовляти російською, тому що народився на Донбасі і є... У вас дуже добра українська. Багато причин є. Так що пробачайте. Хочу сказати, що іде війна, і оці канікули, ну, вони недоречні. Кожен депутат, ну, должен бути рівнятися солдату, який обороняє нашу страну від цих, ну, від предателів, колонізаторів. Вот. Поэтому насчет каникул, вот у меня как бы вот такой ответ. И хотел бы, вот, ну, вы респектабельные молодые люди, симпатичные, как бы рыба гниет с головы, и нам всем нужно брать пример, ну, будем говорить, с депутатов Верховной Рады. А брать как-то получается, ну, не очень получается. Потому что все вот эти репортажи, я вот считаю, репортаж сняли о коррупционере.
через неделю должен быть, следующая передача, должен быть какой-то результат. Сняли, опять же, этого вора. Через месяц передача и наказание. Потому что, ну, мы, допустим, не можем уже смотреть и не знаем, что делать. Когда показывают комнаты, набитые три слоя долларами, вот эти прокуроры, диамантовые или какие-нибудь там бриллиантовые, разницы нет. И за них уже все забыли. Забыли, сейчас уже говорят, Насиров там и следующие. А это все забылось. И я бываю в Киеве, ну, смотрю на этот разврат, на эти дома, машины. А здесь, на Донбассе, ж видно солдат этих, и иногда слышны звуки артиллерии. Слава Богу, ну, намного меньше сейчас, чем было раньше. Ну, мне кажется, ну, нет какого-то единства. Нет единства, и нет людям предложения, толчка. Вот будут выборы, мы не знаем, за кого голосовать, что нам делать. Мы просто в растерянности. Дякуємо вам дуже за ваш такий спіч за крик душі. На жаль, будемо переходити до розмови, тому що, на жаль, у нас часу не вистачить ефірного. Я так розумію, що людина от порівнює депутатів із солдатами. Може, розкажете, що от за останній рік вдалося доброго зробити для оборони, щоб люди чітко почули, що ви там не гуляєте, а все-таки дбаєте і про наших солдат в окопах? Взагалі, якраз безпекові законопроекти, які сприяли б обороноздатності країни, тут якраз ну, достатньо велика, ну, можливо, найбільша кількість законопроєктів саме в цій частині була прийнята Верховною Радою. І при всіх тих процесах, які відбуваються в сесійній залі, саме ці законопроекти вони зазвичай об'єднують зал пленарних засідань, і, можливо, там, ну, там лише опозиційний блок не підтримував всі законопроекти, які були важливі, потрібні для розвитку нашої армії, для зміцнення безпеки країни. Тому зараз, знаєте, ну, законодавча жодних нема стримуючих моментів, щоб зміцнювати нашу обороноздатність. Я думаю, що треба більше просто ефективності виконавчої гілки влади, Міністерства оборони, Генерального штабу і волі, в тому числі до того, щоб не просто зміцнювати нашу безпеку, а для того, щоб звільняти наші території. До речі, щоб не впадати в таку вже істерику, от днями Петро Порошенко підписав зміни до бюджету, де от пропонують за рахунок конфіскованих грошей Януковича там фінансувати цілий ряд важливих напрямків в оборонному секторі. Там і на озброєння йде, і на квартири військовослужбовцям. Тобто є позитивні зміни, я так розумію, так? Є позитивні зміни, але ми постійно наголошуємо, що українське військо має фінансуватися мінімум 5% ВВП України. Тому що зараз ну, десь ну, 2,5 максимум відсотка ми даємо на українське військо під час війни. Це є неможливо. І за рахунок, можливо, навіть там і податкових стягнень, і митних, і, зокрема, ми навіть зараз приймали зміни до бюджету, так само так суму немаленько дали для українського війська. І ще дуже важливо, щоб вони там ефективно реалізовувалися, щоб не було корупції. От ми зараз, наприклад, в антикорупційному комітеті, в якому я працюю, створили таку робочу групу щодо можливих фактів корупції в Укроборонпромі. І, відповідно, ми зараз перевіряємо, чи є такі факти корупції. Якщо є, відповідно, навіть керівництво Укроборонпрому, бо є багато підприємств, воно також зацікавлено, щоб ми виявляли такі корупційні дії. І, власне, зараз саме основне для влади, перш за все, це підняття економіки нашої держави. Це розвиток малого середнього бізнесу, малого фермерства. Ви подивіться, в тій самій Польщі 4 мільйона малих фермерів. Ви уявляєте, як вони піднімають економіку держави? А в нас мале фермерство нищиться цього тими латифундистами, які поскупляли всі землі в Україні. Так, до речі, може треба земельну реформу для цього провести? Ні, земельну реформу потрібно проводити, але не в такому вигляді, як зараз хоче провести влада, віддати просто за безцінь, щоб ті латифундисти, олігархи скупили українців землю. Це є неприпустимо, і ми будемо
ясно боротися, щоб цього не сталося. Олексій з Хмельниччини у нас на зв'язку. Послухаємо його питання. Вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Алло? Так, ми слухаємо ваше питання. Вечора. Тут питання, чи покращиться робота парламенту. Да ніколи вона не покращиться, якщо повністю не буде поміняний парламент. Саакашвілі що зробив? Він повністю, 100% поміняв всіх, на всіх місцях. А тим паче комуністи, вони ж тормозять нашу систему, і Україну тормозять, і розвитку економіки. Так що нам треба потрібно змінити всю систему, особливо комуністи обирати. Опозиційний блок, 90% БПП, ну і так далі. Нам потрібна молодіж, ну і кадри, які нам допоможуть, зі старих кадрів, обачаюсь, на це небагато їх залишити. А так нас толку не буде в Україні. Дякую вам дуже за питання, але я хочу нагадати, що комуністична партія у нас офіційно заборонена, то, щоб ви про це знали. Їх нема в українському парламенті. Так, до речі. Питання, от ваша думка, як можна змінити? Я так розумію, йшла мова про чи можливі зараз перевибори в нинішніх умовах і хто пройшов. Тому що от недавно у мене в студії був Олексій Гарань, і він приніс свіжі рейтинги політичних партій, і там результати дуже невтішні. Там лідирують Юлія Володимирівна Тимошенко і Олег Валерійович Ляшко, і там десь, по-моєму, БПП як партія влади, ну і далі там Гриценко, і, ну, такий набір не дуже втішний. Ну, що стосується, чи будуть вибори, чи не буде, ясно, що владі на теперішній час вибори є невигідні, тому що, ну, чи блок Петра Порошенка, чи Народний фронт, ви знаєте, що не буде мати великих успіхів на цих виборах, тому що катастрофічна ситуація в нашій державі, а вони є влада, вони є коаліція. Що стосується тих рейтингів, ви знаєте, що вони купляються і продаються. І, відповідно, я дуже закликаю український народ не вірити в ті рейтинги, які зараз опубліковуються ще задалеко, можливо, до виборів. Я думаю, що, можливо, навіть і до 2019 року, хоча реально хотілося перезавантажити повністю владу, і, зокрема, Верховну Раду України, і не треба того боятися. Ви знаєте, що «Свобода» в минулому скликанні мала фракцію, вийшла з коаліції, щоб в українському парламенті не було ні регіоналів, ні комуністів. Зараз є горстка тих регіоналів, які пройшли завдяки, знову ж таки, за те, що влада дала зелене світло, і завдяки тому, що ЦВК, на жаль, до того часу очолює цей Охендовський, і воно не поміняне. І зараз ті фальсифікаційні система Охендовського і ще того режиму Януковича продовжується. Я думаю, що також, коли ми прийдемо зараз осінню на роботу, ми повинні все ж таки переобрати. І, відповідно, Охендовський навіть за ті злочини, за ті фальсифікації має відповідати кримінально перед українським народом і перед українським законом. Пане Петренко, що ви скажете про перевибори в ЦВК? Тому що ви раніше були все-таки у фракції БПП, і, можливо, ви там навіть брали участь в партійному чаті, який поки вас не виключили. Що скажете про перевибори ЦВК? Тому що реально, три роки вже люди пересиджують на своєму місці. Це абсолютно повний абсурд. Ну, знаєте, багато речей відбувається у нас в країні, там, от, як в Верховній Раді у нас, те, що відбувається з регламентом Верховної Ради, порушується і так, і сяк, і як завгодно. Тому це таке саме порушення, ну, тупо порушення. Тому що тут кумувати? Треба формувати абсолютно новий склад Центральної виборчої комісії. І щодо можливості виборів, якщо говорити, знаєте, от мені особисто не так важливо, чи будуть дострокові вибори чи ні, а чи буде змінена виборча система. Тому що ви кажете там, ну, знову ж таки, суб'єктивно, да, там від вас невтішня така соціологія. Так це не від мене, це Олексій Гарані із Фонду демократичних ініціатив. Серйозна соціологічна контора. Я мав на увазі вашу суб'єктивну оцінку, що це невтішні результати, да? Але тому бачите, знову ж таки, це от те, що говорили. Вся ця соціологія правильна, неправильна, яка б вона не була, наскільки б вона там дійсності не відповідала, це всього лише мова про половину парламенту. Не забувайте, що інша половина парламенту, яка складається з мажоритарників. І якщо будуть дострокові вибори чи чергові вибори, я просто знаю, як будуть відбуватися ці вибори.
І абсолютна більшість мажоритарників майбутнього парламенту точно будуть провладні. Доки існує мажоритарна система, абсолютна більшість мажоритарників, ну це природа. Вони така от, ну, це не перемогти просто, знаєте, тим, щоб намагатись змінити депутатів-мажоритарників. Вони завжди будуть налаштовані провладно. Тому треба змінювати виборчу систему. Виборчу систему за пропорційними відкритими саме списками. Так. І це є дуже важливо. Ну, ясно, що влада на це не хоче йти, тому що, знову ж таки, треба округи купляти і виборців купляти. Але знаєте, що влада найбільшу помилку робить? Яка вже за 25 років, чи 26, так буде, вся влада, яка була. Відповідно, вони роблять помилку в тому, що вони не піднімають економіки і соціально-економічний стан українського народу. А навпаки, доводять до зубожіння, мільйони українців втікають за кордон, а потім йдуть на вибори і купляють направо, наліво. Пане Осуховський, ну тут я вам опоную, тому давайте. Ухвалили в першому читанні пенсійну реформу, і тепер крутять ролики урядові, де розказують про переваги цієї реформи. Кожна прес-конференція Гройсмана починається із пенсійної реформи про те, як ми там громадянам дамо там чи по 1000 гривень, чи по 2, а ви кажете. О, бачите, ви не опонуєте, а навпаки навіть жартуєте з такою ситуацією. Ну, ясно, що така пенсійна реформа неможлива, і ми не підтримуємо таку пенсійну реформу, де пенсіонери мають мати там з часом 35 років стажу, в той час, коли українці, ну, наприклад, в ті 90-ті роки тяжкі, працювали на базарах, десь торгували, ясно, що стаж не йшов, працювали за кордоном, зокрема, ви знаєте, що кожного року десь до України з заробітчан приходить від 5 до 7 мільярдів доларів. Це ті самі інвестиції. Чому влада цього не враховує? Я не розумію. Ясно, що ми такої пенсійної реформи не підтримуємо. В другому читанні свободівці за неї не голосуватимуть. Не голосуватимуть. Давайте послухаємо питання Анатолія з Полтави. Злетів дзвінок. Пане Петенко, давайте, що скажете? Щодо пенсійної реформи, так, щоб природу цієї реформи, так би мовити, да? З самого початку це не було щось природнє, таким викликом суспільства, да? Там, що от треба. Це почалось все з вимоги Міжнародного валютного фонду. В них були взагалі ще більш жорсткі умови. Ну, хоча, по великому рахунку, Міжнародний валютний фонд це вірно вимагає. Тобто вони вимагають зменшення дефіциту. А як ви цього будете досягати? Це вже інструментарій, не більше того. Тому воно ж закон збереження у всесвіті існує. І просто від того, що певні процеси назвати реформами, більше грошей на пенсії від того не стане. І безперечно, треба піднімати економіку, треба залучення інвестицій і так далі, щоб просто більше було коштів на те, щоб можливість людям отримувати пенсії. А так ситуативно, справді, деякі пенсіонери, справді, правда, отримають, ну, збільшиться і те, що вони отримують у вигляді пенсії. Але з кожним роком буде збільшуватись кількість людей абсолютно несправедливо, по відношенню до яких вони там в встановлений законом вік, вони не зможуть взагалі отримувати пенсії. В них не буде вистачати того ж стажу. Як сказав мій колега, що люди, наприклад, які там 10, 15, 20 років працювали за кордоном, надсилали сюди кошти не за відсотки, як Міжнародний валютний фонд, і треба з відсотками повертати. Це, по суті, безповоротня інвестиція в нашу економіку. І мільярди таких коштів. І всі ці люди будуть покарані цією реформою. Вони, врешті-решт, повернуться до себе на батьківщину. Але вони не будуть мати можливість отримувати пенсію. Тому саме знаєш, що, Олег, саме основне, тобто що вони не захочуть, не будете голосувати що в другому вони читанні. В такому вигляді не захочуть повертатися в Україну. От що саме, Олег, нам потрібно створювати умови, щоб українці поверталися назад до своєї рідної землі і тут працювали. От нам що потрібно. А зараз студенти в Польщі, скільки тисяч в Польщі вчиться? Напевно, 1050, а може ще більше. Більше мільйона зараз виїхало тільки в одну Польщу українців на заробітки. Саме
саме погано, що виїжджають зараз, наприклад, навіть на сезонні роботи вчителі. Ну це є ганебно. Чому не вчителю, лікарю, державному службовцю, взагалі простому українцю не підвищити зарплату до такого рівня, щоб реально вони могли тут нормально жити на українській державі? А знаєте, чого вони не можуть підвищити? А тому, що далі діє корупція, далі розграбовується українська держава і, відповідно, нема грошей в бюджеті іншого, і економіка не піднімається. А з іншого боку, це вибір кожної людини. Я особисто знаю молоду вчительку, яка реально поїхала працювати на фабрику у Польщу по тій причині, що в неї мама хворіє раком. От і все. Але інші люди поїхали працювати, щоб зробити ремонт. Ну, от такі конкретні історії, але тим не менше у нас є дзвінок з Києва. Представтесь, будь ласка, і ми чекаємо ваше питання. Добрий вечір. Вітаємо вас. Це Микола, Київ. Вітаю. Дуже приємно. У мене запитання до гостей, як представників національно-патріотичних сил. Ви знаєте, недавно передавали рейтинги, ну я їм не сильно довіряю, там всяких компаній наших. І там «Свобода» не проходить, там навіть там, ну, помилка якась там. Ну, зрозуміло, яка. Скажіть, будь ласка, ваше бачення, як дійсно національно-патріотичних сил, як ви будете виборювати свої голоси своїх виборців на, якщо, ну, як кажуть, як зараз вибори, або там через півроку, рік, півтора, неважливо. Яким чином ви будете це робити, щоб дійсно повернути ту довіру, яка була там 4-6 років назад? Може, вона і зараз є, але нам представляють так. Дякую. Отже, як будете перемагати популістів? От, дякую за таке запитання. Відповідно, ці останні речення, так, можливо, вона зараз є, але, відповідно, соціологи, я вже наголошував, купляються і продаються. Ясно, що в нас є величезна підтримка, і повірте мені, зараз я спілкуюся, не тільки я спілкуюся, а мої друзі, які не є свободівцями, спілкуються десь на своїх там областях, містах, селах. Відповідно, багато хто каже, що реально є нехватка українських націоналістів в парламенті. І ви знаєте, пам'ятаєте, що реально ми тоді, свободівці, зламали хребет цьому злочинному режиму партії регіонів в українському парламенті і комуністів, і в тому числі. А потім ясно, що Охендовський в тому числі долучився, що «Свобода» не прийшла до українського парламенту, тому що всі екзит-поли давали 6,3, а потім сфабрикували за 2 години. Чомусь екзит-поли, коли давали, наприклад, ті самі «Батьківщині» 5,7 залишилося, а в нас чомусь залишилося 4,7. Відповідно, зараз є велика потреба в українських націоналістах в українському парламенті. Я думаю, що український народ має підтримати наші політичні сили. Ви знаєте, що ми також з національним корпусом підписали меморандум. Є, робили, вас на мітингах робили, навіть спільних так, бачили. Робили спільний марш гідності до українського парламенту, де вимагали відповідно відпустити українських добровольців з тюрми, тому що зараз корупціонери на волі, а всі українські патріоти, українські добровольці зараз переповнені тюрми СІЗО. Ну, відповідно, це є неприпустимо. Ну, і, відповідно, ні в якому разі не ухвалювати продаж українських земель, продаж державних стратегічних підприємств, підняття тарифів і так далі. Тобто, ми показали свою силу, і ясно, що ми знаємо, віримо, що український народ на чи позачергових, чи чергових виборах нас підтримує. Пане Петренко, як ви будете завоювати голоси українських виборців? Фаєр-шоу бачила, мітинги бачила, навіть пан Білецький частіше почав до Ради ходити. Справді, правда. От ми, коли був марш спільний, єдиний, з мітингом під Верховною Радою, і зачитували з трибуною Верховної Ради наш меморандум, вимоги були окреслені достатньо серйозні, такі, ну, червона лінія проведена, за яку ми сказали, що ми, ну, не просто там будемо говорити ай-яй, ми не, в прямому сенсі не дозволимо владі переходити. На даний час влада не переходить за цю червону лінію. І я не виключаю, що в тому числі і тиск вулиці, а вулиця все ж таки при всій соціології, да, яка б там не була,
вулиця за нами, вулиця нас підтримує, підтримує українських націоналістів, і це вся країна бачить. І ще хотів би додати, що я мав результати нещодавно, серйозної дуже соціології. Не тобто для, теж, теж конторами не, користуєтесь? Не для там, для того, щоб виносити десь там на загал і формувати суспільну думку, а чисто робоча соціологія, яка робиться серйозно, але для себе, для роботи. І там ті, хто робили ту соціологію, це не наша робоча соціологія, не наша, не Національного корпусу, ані Свободи. І там вони поставили в соціологічному опитуванні нас разом. Не окремо Свобода, Національний корпус, Правий сектор поставили разом. Там Свобода плюс Національний корпус. То може об'єднуватись будете в одну силу? І я скажу, що от на моїй рідній Черкащині ми на другому місці. Згідно цих опитувань. Тому справді все по-іншому. І справді, якщо націоналісти українські будуть зберігати єдність і зможуть піти єдиним фронтом на вибори, і, ну, повірте, потенціал дуже серйозний. І я думаю, що нам, ну, не буду зараз перетворювати наш ефір, да, там, у передвиборчу кампанію. Послухаємо дзвінок, якраз нам є що сказати людям. Дзвінок Черкащини, у нас Іван на зв'язку. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Вітаємо вас і слухаємо ваше питання, але коротенько, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Слава Україні. Героям слава. Значить, я спіймав вас, дорогі мої. Значить, коли ви будете з'єднуватися, об'єднуватися, і треба разом, значить, уже требувати від Верховної Ради про вибори законові і ЦВК вже блокувати Верховну Раду, бо діла не буде. І давайте зараз скажіть, хто національниці, всі хто, Правий сектор, Нацблок, УНСО і ще пару партій, три. Можете назвати, хто може з вами об'єднатися. Дуже дякую, бажаю. Давайте конкретно про об'єднання, тому що про ЦВК і вибори ми вже говорили. Так. Якщо говорити про об'єднання, ну, справді, на даний час підписано меморандум. До меморандуму постійно долучаються, він відкритий, і долучаються там СІ-14, Конгрес українських націоналістів, я ще так не пам'ятаю всіх, хто долучався, але ми відкриті. І справді, от на даний час не йде мова про якесь об'єднання, кожен залишається свободою, залишається свободою. Національний корпус, Національним корпусом, Правий сектор, Правим сектором. Ми зараз ми не ділимо майбутню владу, не ділимо посади, місця в списках, цього абсолютно не існує. Знаєте, це свого роду, але справді, ну, це було б дуже потужно, якщо б українські націоналісти показали українському народу, що можна сила в єдності, в єднанні, а не в тому, щоб там в розбраті якомусь. Тому продовжиш. Ні, ну я кажу, що ми вже зробили перші кроки, і ми дали вже меседж для українського народу, що справді національно-патріотичні сили, націоналістичні сили об'єдналися заради таких важливих моментів щодо узурпації, наприклад, влади в Україні. Ми протягнули оту червону лінію, ми підписали меморандум, ми провели марш гідності. Я думаю, що це не останній марш гідності. І ясно, що майбутні, якщо будуть вибори, я кажу, чи чергові, чи позачергові, ми вже будемо ясно думати, як ми маємо разом заходити до українського парламенту і міняти ситуацію в українській державі. Тобто все добре, українські націоналісти працюють. А від цього позитиву я от хочу запитати шановних народних депутатів, що буде із законом про деокупацію, який відклали на вересень? А він є? А він буде? Важливий закон. Турчинов його анонсував. Ну, да, говорив, да, що треба ухвалити. Це такий міфічний достатня історія. Да? Всі чули, що він є, але ніхто не бачив. І якщо серйозно, то от оскільки я знаю і розумію, що там зі слів пішла вся тема із виступу кривавого пастора нашого, де він справді говорив справді класні речі, потрібні речі. А то, так зване, воно, ну, знаєте, не те, що воно юридично в себе вичерпало вже, давно вичерпало. І це дуже серйозні буде мати наслідки абсолютно в різних площинах і для України, і для наших бійців, які зараз на фронті.
і в моральній площині, що ну давно б справді війну треба називати війною і так далі, можна говорити. Але є різні бачення, більш радикальне і сторони Турчинова, і з цим ну не можуть вони порозумітися з президентом. Тому немає ще готового закону, щоб говорити про його там долю. Мрію побачити хоча б якийсь там чернетку цього законопроекту, щоб щось занадто вже серйозно про це говорити. У мене в студії був пан Тук, а він казав, що бачив якусь чернетку, і там і зараз йдуть дискусії. У нас депутати Верховної Ради, у нас взагалі так парламентська президентська республіка, да, начебто, але депутати бачать це востаннє. У нас та ж пенсійна реформа, спочатку погоджували з МВФ, потім з Радою реформ, з ким завгодно, а Верховну Раду вже в останній час, в останній момент, от вам кілька днів, ознайомтеся і голосуйте. Тому... Пан Осуховський продовжує думку, тому що в мене ще є одне питання. Що стосується цього законопроекту, справді він дуже важливий, але такий законопроект мав бути проголосований ще 3 роки назад. І ми пропонували, щоб такий законопроект, щоб голосувалися, ну, наприклад, те саме, щоб були введені візи для громадян Росії, щоб перебули перервані дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, яка війде війну з Україною, щоб також не було ніякої торгівлі з окупованими територіями. Ви знаєте, що, дякувати Богу, завдяки активістам припинили цю торгівлю і, відповідно, потім і санкції, ви пам'ятаєте, зразу для російського бізнесу і позакривали російські банки, які прекрасно працювали декілька років і заробляли величезні статки для Росії і для російських олігархів тут на території України. Так що такий закон потрібний, важливий, і ясно, що якщо він буде, він мав би бути вже проголосований. А ясно, що ми будемо підтримувати і давати ще більше того правки для таких законопроєктів, щоб навпаки посилити національну безпеку і оборону нашої держави. Я чому про цього згадала про цей закон? Тому що сьогодні прочитала цікаву статтю на російському комерсанті, і от Путін виділив грант на повернення біженців із Донбасу. І от всі ці російські урядовці, вони не соромлячись пишуть, що ці сім'ї можуть визивати соціальне напряження в локаціях кабакного проживання. І мова йде про 660 тисяч колишніх донбасян. От уявіть собі, ці люди приїдуть. І що з ними робити? Це навантаження на український бюджет буде? Ну, я думаю, що перш за все, чи вони захочуть приїжджати на окуповані території, там де війна, і відповідно Росія вже і російські військові не дуже то хочуть йти на територію України воювати, тому що вже дуже багато їх і загинуло на території України. Відповідно, вони зараз таким чином хочуть їх повертати і так само зробити якісь призови, щоб місцеві нібито йшли і воювали з українською державою. Відповідно, таке, я думаю, не відбудеться цей план Путіна, який він хоче. Я думаю, що все ж таки українці, які виїхали з окупованих територій в якісь інші країни або на території України, вони вже ясно поміняли ментальність і, відповідно, вже не діє на них оця інформаційна атака пропагандистська Путіна, Росії, Кисельова і так далі. Тобто вже зараз навіть в цілій Європі вже зрозуміли оцю інформаційну війну Російської Федерації і Путіна. І ясно, що вже ці інформації ні Russia Today, ні іншим каналам не вірять. Пане Петренко, дуже коротко, буквально 15 хвилин. Як би ви працювали от з цими людьми, якщо вони повернуться в Україну? Знаєш, от тут мова йшла не про території, які контролюються Україною, а саме на території окуповані. І саме про тих переселенців. Абсолютна більшість, до речі, українських громадян України, вони не поїхали в Росію під час війни. Не поїхали десь ще щастя шукати за кордоном. Вони саме от на материнську територію України, там підконтрольну українській владі, саме тут свого щастя шукали. І там, до речі, це більше інформаційний привід, пропагандистський, ніж насправді йде мова про повернення переселенців з інших регіонів Росії на територію от окупованої Росії. На жаль, будемо ставити крапку на там цьому. Сума достатньо смішна для того, щоб... Я рахувала, там навіть по 1 рублю не вийде. Дякую, пане Осуховський, дякую, пане Петренко, за націоналістичний погляд на українську політику.
Ще оголошу результати нашого опитування, чи покращиться робота парламенту після канікул. Проголосувало трішки більше 3000 громадян, 6 вважають роботу ефективною, 94% вважають, що ні. Тобто не втішні результати, але депутати підуть працювати далі, а ми зустрінемося з вами уже в понеділок, і в цьому форматі буде уже Василь Зима. Засмагли і відпочили. Щасливо!